Який найяскравіший спогад у вас за цей рік? Ну, я досягнула кар'єрного росту, тобто моя мрія збулася. Я досягнула рівня золотого директора в компанії «Юнайс». Ви просто не уявляєте, яке це щастя для нас було поїхати на море. Ми вперше поїхали на море з дітками. Мрія Максічка збулася. Да. Яка хлопчик ішов перший клас? Поїхати на море. Я знайшла роботу, я дуже щаслива, що я знайшла у 2021 роботу. И працюю зараз, розвиваюся в бізнес. Ну, конечно, роспись дітей і рождение внучки. Это моё путешествие с моей внучкой впервые, которой исполнится только 5 лет. Вот. Она вела себя очень хорошо, чем радовала меня. У мене родилась племінниця. Після двох племінників така любава, наша любов. То це було недавно, 2 місяці, то ми всі дуже радувались. Племінниця родилась, а друга сестра сказала якраз, що вагітна. У мене онучка поступила в інститут, а внучок пішов в перший клас. День народження внучки, 20 років. Захід сонця в горах. Коли все стихає, каскад гір, міняються кольори. З світло-зеленого до темного пурпурного все затихає, і тільки сонце сідає, на декілька градусів падає температура. Абсолютно розкішне видовище. Спілкування з внуком. Коли познайомилися з хлопцем?